На сцені обласного муздрамтеатру репетиція «Божевільної ночі». Це комедія англійського драматурга Рея Куні, яку наприкінці березня вперше покажуть у Хмельницькому. До речі, чому ви не одягли пенюар? Події у п'єсі «Божевільна ніч» або номер 13 розвиваються динамічно, вони смішні і актуальні, розповідає режисер-постановник Дмитро Мельничук. До Хмельницького муздрамтеатру його запросили з Волині. Тут місто потребує теж хорошої комедії, от, тим паче матеріал дуже класний, відомий в усьому світі. Звісно, я вкладаю, можливо, в текст, даний автором, вже якісь свої власні думки. Що саме? Ну, подивитись, зрозумієте. Що стосується музики, це буде хороший свінг, трошки ска, ну, такий сучасний стиль. Це буде дуже драйвово, сучасно і дуже смачно. Актори Ігор Сторожук та Степан Бортнічук у цій драмі зіграють ролі англійських повсадовців. Усі секрети не розкривають, але обіцяють, що «Божевільна ніч» глядачам сподобається. Я депутат, і депутати вони наші, от їхні, вони, мені здається, у них щось поєднує однакове. Тобто бажання взяти від життя все, що маєш. Все, що маєш. А перекинути всі-всі проблеми на свого помічника. Там я не герой, коханець, не все. Я просто самочечий, який хоче отримати задоволення від своєї посади, від всього. І як розрулюється, тому вистава прекрасно буде сприйматися, мені здається, тому що дія, менше болтовні. А дія. Мені дісталася роль Джорджа. Джордж – це є помічник секретаря прем'єра-міністра, чесний, сором'язливий. Але оскільки вся подія відбувається в готелі, ви можете уявити, що там робив помічник прем'єр-міністра, що робив, а мені, як моєму персонажу, треба все це розплутувати. На сцені глядачі побачать приховані за масками душі героїв, розповідає режисер Дмитро Мельничук. І те, як характери персонажів по-іншому розкриваються в екстремальних ситуаціях. В цій виставі тут дійсно ми якби так побавилися з характерами. Тобто люди, які вдають в житті одне, насправді в екстремальній ситуації виявляються зовсім інше. Прем'єру вистави «Божевільна ніч» або номер 13 хмельничани зможуть побачити напередодні Дня театру 25 і 28 березня. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін, новини Поділля Центр.